Неподалік Севастополя, в Казачій Бухті тимчасово окупованого Криму вибухнув склад боєприпасів окупантів. У головному управлінні розвідки кажуть, це диверсія. Як повідомили у відомстві, свідки чули два вибухи і звуки детонації боєприпасів увечері 28 липня. На місце події проїхало декілька машин швидкої допомоги та поліції. В районі Казачої Бухти наразі дислокується 8-10. Та окрема бригада морської піхоти окупантів. Вибухи та детонація внаслідок проведеної диверсії відбулись на тимчасовому складі боєкомплекту росіян. Повідомила розвідка. У гур також опублікували відео диверсії, на кадрах чути звуки вибухів, а також, як невідомі, обговорюють дії. Вони також зауважили, що внаслідок диверсії, ймовірно, є потерпілі. Відео записували вночі. А тому майже нічого не видно, окрім лише кількох яскравих вибухів унаслідок влучання.